90-річчя від дня народження доктора філологічних наук, члена-кореспондента НАН України професора Василя Німчука вшанували в його рідному селі Довге. Відкрили барельєф на фасаді Довжанського ліцею. Уперше таку ідею озвучили в 2018 році на презентації збірки професор Василь Німчук у спогадах сучасників. Тоді йшлося про встановлення меморіальної дошки з барельєфом Василя Німчука на школі, до якої він ходив, а також про назву вулиці його іменем. Учасники презентації одразу ж стали збирати кошти, аби підтримати ініціативу. Нині на барельєфі також зображено довжанські коломийки, які наче є вершинами гір. Знайшлася одна фотографія середнього віку, де він такий відкритий, життєрадісний, бо потім всі старші, вони вже інакші, з іншими думками. А тут така безпосередня хвиля радості, і от я зачепився за неї. Проект був трошки багатший. Я не уявляв, що вдасться в камені зробити настільки делікатні надписи. І планував, що то буде, все тло буде бронза, і там мав бути повноцінний пейзаж, пластично виліплений, і вграфлені, вписані ці коломички. Але коли вдалося в камені, то вже руйнувати спокійне тло пейзажними, ми б загубили тексти. Тому воно спростилося. Але силуети гір залишилися, воно лаконічніше стало, чистіше по звучанню, каскадність збереглася. Деталі вишиваночку я встиг, але можна було там ще гратися. Хоча в монументальних речах деталі не настільки важливі, воно має сприйматися з більшої відстані. Барельєф освятили, згадували полеглих героїв, дякували Збройним силам та молилися за Україну. І, звісно, багато згадували, яким був Василь Німчук. Він ніколи не хотів, щоб я його дядьком називала, казав, що я Анська Уйко. Приходив він додому, він їв мамчину страву, йому треба було зварити. Розмовляв, він переходив на наш діалект, він його дуже любив і не соромився. Казав, що пам'ятайте наш закарпатський діалект, який ми дуже любимо і шануємо. І розмовляємо ним. Казав, не забувайте материну мову, яка прийшла із її молоком. Любив Василь Німчук не лише рідного вірку, а й пісні. Особливо коломийки, згадують родичі. Гурі селом, дулі селом, бігала кучія, хоч не будеш рибка моя, не будеш нічия. Такі пісні він любив стародавні. Всі. Коби тата не ділиться, третій тиждень була, дівчина би не робила, май би файна була. Та і з суботи на неділю новинася стала, і щарила Марічина білого Івана. Родичі згадують, як Василь Німчук постійно ходив із ручкою та аркушем. Деяке слово стареньке таке, діалект наш, він записував, потім йому тлумачили, що це означає. І він збирався видати словник. Довжанського говора, діалект. Ну, на превеликий жаль, не встиг. Так що хтось це продовжить, і я думаю, що ця праця буде закінчена. Згадували на заході й про наукову спадщину Василя Німчука. Його концепція була це про збереження максимально традицій, які відбивалися в історії української мови. Тобто, щоб це не було зросійщення, що зберете ті мовні традиції, які закладені були від початків формування української мови. Через те, фактично, він і очолив, мабуть, інститут, відділ у інституті, який займався найдавнішими працями, що стосувалися історії українського мовознавства, формування української мови і отримання нею статусу літературного. Ми сьогодні вшановуємо пам'ять видатного українського мовознавця Василя Німчука, уродженця з рідної землі. І, власне, його досвід, його життєвий шлях – це і про боротьбу за українську мову в часи відсутності української державності, і про розвиток і популяризацію української мови в часи створення першого за роки незалежності українського правопису. Ще одним етапом вшанування професора стане музей, зі слів сільського голови. Є багато спадщини, яку він залишив, і та ідея про створення музею Василя Німчука на базі сімейного будинку, де він коли приїжджав з Києва, де він перебував, то ми плануємо увіковічити його іменем навчальний заклад, встановлено сьогодні барельєф, названа вулиця. Я думаю, що музей – це наступний етап
Я думаю, що ту спадщину, яку він залишив, треба зберігати, примножувати і показувати. Крім того, уже з 1 вересня Довжанський ліцей теж матиме ім'я Василя Німчука.